Бабусині веселинки. Щойно в Ліди Софійки й Даринки зовсім вільні з'явились хвилинки, коли їхня бабусенька зранку до крамниці пішла по сметанку. Трьом сестричкам уже не спалося, а співалося і танцювалося, і стрибалося, і вертілося, їм веселощів захотілося. А бабуся в цей час повернулася, все побачила, посміхнулася. І так весело раптом сказала: «Я давненько вже не танцювала, не співала веселих пісень, то втомилася, то мігрень, а веселощі дуже потрібні, вони лікам найкращим подібні, і з онучками нумо співати, під веселі пісні танцювати, як в очах засвітилася радість, куди тільки й поділася старість, поцікавилися сусіди». «Іменини Софійки чи Ліди? День народження у Даринки? Ні, бабусині веселинки!»